Файно, дякуємо за перегляд відео. Не забудьте поставити вподобайку, дзвіночок та залишити коментар. Київ під загрозою нових атак і ядерного удару. Київ 24 листопада протягом ночі, знову ставши мішенню для ворожих атак, столиця України пережила чергову хвилю повітряних обстрілів. Російські війська, як і раніше, використовують безпілотні літальні апарати, які долають усі можливі оборонні рубежі. Сьогоднішній наліт тривав понад 3 години, але завдяки злагодженій роботі українських сил оборони вдалося знищити понад 10 дронів, що прямували до Києва. Терор без перерви, інформація щодо наслідків атак наразі не підтверджена, але попередньо в столиці обійшлося без серйозних руйнувань чи постраждалих. Однак уламки знищених безпілотників все ж спричинили незначні пошкодження на деяких територіях. Ще до ранку в Київській області зберігалася загроза від ворожих безпілотників, оскільки деякі дрони могли змінити напрямок і знову наблизитися до столиці. Попри те, що на цей момент повітряна тривога в Києві знята, військові експерти та аналітики не виключають, що ворожі сили готуються до нових, ще більш масованих ударів. Масштаб загрози, кинжал і ядерна загроза. Уже кілька днів поспіль у Росії активно обговорюють можливість застосування ядерної зброї проти України. Як повідомляють джерела в Кремлі, Путін може готувати новий масований удар по Києву з використанням ракет, зокрема кинжалів, гіперзвукових ракет, здатних пробивати будь-яку протиповітряну оборону. Одночасно з цим звучать ще більш тривожні прогнози. Згідно з деякими джерелами, Росія може здійснити перший за десятки років ядерний удар. Наразі у Києві чекають на можливе посилення цього терору. За словами українських військових, потенційний удар по місту ядерною боєголовкою матиме катастрофічні наслідки. У разі такого удару Київ може бути зруйнований до основ, а вибухова хвиля знищить всі будівлі та пошкодить інфраструктуру навіть у найближчих до столиці районах. Кинжал – смертельна загроза. Тема можливого ядерного удару активно обговорюється в міжнародних колах. Вже вранці, 21 листопада, Росія здійснила перший в історії обстріл України новою балістичною ракетою, яка потенційно здатна нести ядерну боєголовку. На думку багатьох військових аналітиків, цей крок є лише частиною нової тактики Росії, спрямованої на залякування не тільки України, але й Заходу. Володимир Путін, як повідомляється, прагне посилити психологічний тиск на міжнародну спільноту, демонструючи готовність застосувати найстрашнішу зброю в арсеналі Росії. Ядерна доктрина Росії. Терор або реальна загроза. Міжнародні експерти розмірковують над можливістю застосування ядерної зброї з боку Кремля. Політехнолог Борис Тизенгаузен заявив, що хоча багато хто панікує через нову зброю, Росія часто перебільшує свої можливості. Якщо йдеться про ядерний удар, то Путін навряд чи на це піде. Він добре розуміє, що в такому випадку і сам не виживе, зазначає він. Проте, як зазначає військовий експерт Олег Жданов, Росія безумовно має ядерний арсенал. І застосування тактичної ядерної зброї – це один з останніх варіантів, який Кремль може використовувати, якщо інші методи не дадуть бажаних результатів. Київ. Готуються до найгіршого. На сьогодні Київ залишається під постійною загрозою. За оцінками військових, навіть один ядерний удар по Хрещатику здатен знищити цілі райони міста. Якщо Росія застосує ядерну боєголовку, то це означатиме суцільні руйнування, знищення всіх будівель в центрі Києва та побиття вікон, навіть на відстані до Вишневого, зазначає хімік-експерт Дмитро Репіч. Він підкреслює, що навіть 5 ядерних блоків вистачить для того, щоб Київ зазнав непоправних втрат. Міжнародна реакція. Китай проти ядерного удару. Не лише Україна, але й міжнародна спільнота з тривогою стежить за цими подіями. Китай, який є важливим союзником Росії, категорично проти застосування ядерної зброї. Китайські дипломати заявили, що використання ядерної зброї стане серйозним порушенням міжнародних норм і може призвести до катастрофічних наслідків для всього світу. Що чекає Україну в найближчі дні? Не дивлячись на панічні настрої та загрози з боку Росії, українська влада та військові роблять усе можливе, щоб підготуватися до найгіршого сценарію. Повідомлення про використання нової зброї, у тому числі експериментальних ракет і можливість ядерного удару, тримають усіх у напрузі. Україна залишається на передовій цього страшного конфлікту, але навіть у найтяжчі моменти війни важливо пам'ятати. Хоча Росія намагається залякувати, її сили обмежені, а міжнародний тиск зростає. Українці продовжують боротися за свою свободу, а світова спільнота – підтримувати їх у цьому тяжкому бою. Поки Київ стоїть на сторожі, ми можемо лише сподіватися, що розум візьме гору, і Росія не зробить останнього, найстрашнішого кроку.
Наша редакція не несе відповідальності за висловлювання джерел анонімних телеграм-каналів, думка у кожного різна та кожен фільтрує по-різному прослухану інформацію. Файно, дякуємо за перегляд відео. Не забудьте поставити вподобайку, дзвіночок та залишити коментар.